Шановні колеги, це все-таки ненормально, що міністри звільняються, чи Рада їх звільняє, а в нас немає жодного звіту про те, що вони робили чи не робили. І немає можливості прямо задавати питання про те, що можна вважати абсолютним провалом діяльності того чи іншого міністерства. Якщо йдеться в даному випадку про пана Резнікова, про Міністерство реінтеграції, то в мене виникає дуже багато запитань про так званий телеканал «Дом», який люди називають по всій Україні телеканалом «Дно». Чому саме? Тому що з телеканалом «Домом», який створювався для мовлення на окупованих територіях, задля того, щоб інформувати про те, що відбувається на контрольованих Україною території, задля того, щоб створювати позитивний імідж України, в результаті на телеканалі «Дом» ми маємо пропаганду культу Сталіна і Леніна у трансляціях найгіршого пошибу совєтських фільмів. Скажіть мені, будь ласка, закон, декомунізація, українська позиція – ні, відсутня. Що більше, саме на телеканалі «Дом» ми маємо показ України, де Крим є московською територією. І насправді жодних санкцій, жодної кари за це все немає. То чим займається Міністерство реінтеграції, покриваючи саме таку ситуацію? Що більше, з якого дива реклама телеканалу «Дом» є по всій Україні? Я нагадаю, телеканал «Дом» мав бути тільки на окупованих територіях. Мовлення мало бути 50 на 50 українською і московською. Для чого, не розумію. Але результат той, що зараз телеканал по всій Україні московською мовою ретранслює московські наративи і московську пропаганду. Тому питання стратегічне. Якщо провал тільки з одним телеканалом, то що говорити про всі інші питання реінтеграції окупованих територій Донеччини, Луганщини і Криму? Амінь.